Більше 300 майбутніх офіцерів-артилеристів, що здобувають військовий фах в Академії сухопутних військ, впродовж 2 тижнів вдосконалювали свої практичні навички із керування артилерійськими підрозділами, обслуговування та ремонту штатного озброєння, обладнання фортифікаційних споруд та маскування тощо. Але одним із головних завдань для юнаків на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки навчального закладу стало оволодіння майстерністю вправно застосовувати різноманітні артилерійські системи в бою. Курсанти третьокурсники виконували вогневі завдання з мінометів 2Б-11 «Сани». Ця артилерійська система була розроблена ще 35 років тому. Проте завдяки своїй мобільності та точності дуже добре зарекомендувала себе під час різноманітних воєнних конфліктів, зокрема й в ході антитерористичної операції на сході України. Даний міномет, система 2, комплекс, відноситься до комплексу 2С-12 «Сані», міномет 2Б-11. Являється основним зразком озброєння для механізованих, для артилерії механізованих та повітряно-десантних військ. Калібр 120 мм і призначення знищення живої сили, укритої живої сили, особливо техніки, колон противника, ну і укріпрайонів. В ході практичного вишколу майбутніх офіцерів Академії сухопутних військ активно впроваджується досвід, набутий під час проведення АТО. Це відбувається як і в тактичному плані, так і в бойовій роботі. Обладнана у нас спеціальна вогнева позиція в виді блокпосту. І те ж саме, що застосовується дуже часто на вогневих позиціях в антитерористичних проєктах, стрільба напівпрямою наводкою з блокпостів. Це ми, звичайно, використовуємо, впроваджуємо. У нас є зв'язки з нашими курсантами, випускниками. Ми тісно тримаємо, вони нам і дають і якусь інформацію, що стосується застосування бойової роботи, полегшення, як краще зробити, як є багато дуже корисних моментів. І ми їх, не відхиляючись від керівництва бойової роботи, ми їх пробуємо курсантам довести. Курсант Ярослав Пономаренко виконував вогневе завдання з цієї артилерійської системи не вперше. Спробував себе у ролі кожного номера розрахунку, а також коригував вогонь на командно-спостережному пункті. Право виконано на оцінку відмінно, уразив ціль з третього пострілу. Складного нічого немає, потрібні для цього тільки знання і практика. Водночас на закритих вогневих позиціях курсанти-артилеристи виконували вогневі завдання з потужних 120-мм самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Боги війни, як по праву називають артилеристів у військовому середовищі, своє завдання виконали на всі 100%.